Це учасниця Всеукраїнського об'єднання STEM. У Пологах його філія діє на базі ліцею «Основа з весни» нинішнього року. Проєкт «Дівчата STEM» для тих, кого приваблюють технології, інженерія, математика та інші природничі і технічні науки. Є таке кліше, що гарним інженером може бути тільки чоловік. Але насправді жінки також можуть виконувати цю роботу і не гірше від чоловіків. Тому наш філіал саме покликаний на те, щоб переконати наших дівчаток, що дійсно технічні науки, вони відкриті і для них. Тобто можна вступати до вищих учбових закладів з професією саме технічного спрямування, і в цьому нічого страшного немає. Не потрібно цього боятися. Пані Ірина і сама викладає фізику та інформатику, тож із задоволенням заохочує до точних наук своїх учениць. Наразі у проєкті STEM задіяні 36 школярок різного віку та 8 педагогів. Серед них і заступниця директора та викладачка географії Вікторія Горулько. У проєкті STEM бачить чимало можливостей для розвитку ліцею. У закладі вже рік використовують новий цифровий майданчик Мозабук, а невдовзі облаштують спеціальний STEM-кабінет. Буде 3D-принтер, буде можливість, наприклад, запрограмувати, роздрукувати, взяти РНК чи ДНК з біології, а потім на уроках труда зібрати цю модель, оцю всю спіраль в уже готовий научний матеріал. Це також STEM. Зараз чекаємо на надходження обладнання, яке хочемо облаштувати так, щоб можна було використовувати в хімії, фізиці, біології та географії. Поки спеціального обладнання немає, учасниці проєкту не сидять, склавши руки. Беруть участь у багатьох челенджах та виконують наукові завдання. Робот з коробки з сірників – це був перший челендж, який нам треба було зробити. Я взяла коробку з-під сірників, розрізала їх, склеїла, і в мене з'явився робот, яким можна гратися, і він буде як прикраса. А цього робота з картону сконструювала 11-класниця Влада. Він рухомий і навіть може підіймати вантажі. Картон, трубочки я брала з капельниць, з наборів для капельниць, шприци та клей. Основа теж картон. У STEM-проєкті спробувати себе хоче не тільки в робототехніці, а й в біології. Я навіть мріяла колись зв'язати своє майбутнє з біологією, може якась біологічна інженерія або молекулярна біологія. Дівчата STEM зовсім не означає, що до проєкту не можуть долучитись хлопці. Однак у жіночій компанії, кажуть учасниці, їм комфортніше спілкуватись та розвивати свої технічні навички. Мені подобається те, що в нас саме дівоче ком'юніті, без хлопців, вони нам не заважають. Ні, ми не проти чоловіків. Мені подобається, що ми маємо можливість розвивати наші навички не тільки теоретично, а робити це на практиці і не просто поглиблюватись у якісь научні факти, там фізику, хімію, а ще ми маємо можливість спілкуватися. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5.